Ну а про інші успіхи у цифровізації нашої держави зараз поговоримо із Михайлом Федоровим, віце-прем'єр-міністром, міністром цифрової трансформації України. Пане Михайло, вітаю. Вітаю. Нещодавно Мінцифри запустили ініціативу Wi-Fi в укриттях закладів освіти. Чи багато заявок до вас надійшло? Да, на сьогоднішній момент маємо вже 2000 заявок від різних навчальних закладів і продовжуємо збирати заявки. Тобто можна зайти на сайт Мінцифри і залишити цю заявку. У нас вже є більше необхідної техніки, ніж ми отримали заявок, і ще є 100 компаній, які нам хочуть допомогти, тому процес дуже швидко рухається. Скажіть, будь ласка, от завдяки «Юнайтед-24» ви збираєте кошти для Збройних сил України. Чи багато вдалося залучити коштів, ну, які, можливо, знаменитості доклалися до збору? Да, «Юнайтед-24» – це проект ініціатива президента, це така фандрейзингова платформа. Ми вже зібрали більше, ніж 166 мільйонів доларів. Більше 100 країн, громадяни більше 100 країн допомагають коштами. І останній проект, який ми реалізовуємо в рамках цієї платформи – це армія дронів. Ми забезпечуємо разом з Збройними силами наших бійців дронами і розвідувальними, і ударними дронами. І нас підтримують як і громадяни донатами, так і відомі зірки. Наприклад, там серед українських це Шевченко Андрій. Також нещодавно ми з Balenciaga зробили спільний проект, і головний дизайнер Balenciaga підтримав. Підтримують зірки, які голівудські зірки, тобто проєкт став дуже популярним, і завдяки цьому ми маємо можливість підтримати наші Збройні Сили. А чи складно було купувати гвинтокрил для армії, наприклад? Звичайно, це не простий процес, але дійсно завдяки фандрейзинговій платформі ми змогли закупити гелікоптер перший, і я думаю, що ми в цьому напрямку продовжимо працювати. Ну, ви збираєте кошти на дороги, збираєте кошти для армії, а ще ви навчаєте, наприклад, операторів дронів. І от з цим наступне питання. По-перше, чи багато охочих освоїти професію, ну і чи важко навчитися, і що треба мати, які там знання, навички чи властивості, не знаю, насамперед? Да, враховуючи, що ми запустили армію дронів, це такий комплексний проєкт, це і забезпечення дронами. Ми допомагаємо нашій армії, так ремонтуємо і допомагаємо навчати пілотів для того, щоб вони могли керувати цими дронами. Нам потрібні тисячі пілотів, і вже ми допомогли запуститися двом школам. Вони навчають пілотів дронів, і в найближчий час ми ще 10 шкіл будемо запускати. Середній такий термін навчання – це 5 днів, і вже кілька сотень людей закінчили цю школу, ці школи, точніше, і в найближчий час будемо анонсувати нові школи, буде змога доєднатися. Але тут дуже важливо, що в першу чергу ці школи для бійців, які зараз служать в ЗСУ, і для того, щоб вони там покращували свої навички керування дронами. Хотів ще запитати, чи багато людей зараз внутрішньопереміщених користуються Дією, зареєструвалися для отримання допомоги? Як взагалі працює Дія під час війни? Ми всі знаємо, що навіть у мирний час Дія – це ну, просто велика річ, дуже зручно все. Але ну, війна – це такий виклик для всіх і для додатку електронних послуг, для системи електронних послуг також. Так от, як багато внутрішньопереміщених осіб подали заявки? І взагалі, як люди користуються? Де користуються Дією найбільше? Да, ну ми продовжили розвивати Дію. Дія показала всім ще раз, що це досить безпечний продукт, незважаючи на кібервійну. Дія продовжує працювати, вона не зберігає персональні дані, і це допомагає нам швидко і безпечно масштабувати ті продукти, які ми запустили. Ми робили певні там виплати для людей, які проживають на території, де відбуваються бойові дії. Пам'ятаєте, 6,5 тисяч. Після цього запустили функцію сповістити про пошкоджене майно, і там вже майже 300 тисяч заявок зібрали таким чином. Ми запустили спеціальний документ для тих людей, які загубили свій документ. Є продукт «Є ворог», де можна сповістити про пересування російської армії. Ми запустили радіо, ТВ, тобто дуже багато нових функцій. Що стосується
стосується внутрішньопереміщених осіб, вже трохи більше ніж 600 тисяч українців отримали, подали заявку через Дію, і більше ніж 400 тисяч успішно зареєстрували статус ВПО та отримали грошову допомогу від держави. Ті люди, які ще не отримали, але зареєструвалися, вони зможуть отримати виплати в найближчий час. Саме цим зараз займається Міністерство соціальної політики, обробляючи всі ці заявки. Як ми знаємо, що стартував вже проєкт IT Generation для безкоштовного отримання IT-спеціальностей, я правильно розумію? Тобто будь-хто з українців може, в принципі, вчитися. І якщо так, то багато чи багато охочих? Охочих багато. Є певні критерії. До цього ви не повинні були працювати в IT, ви повинні бути старше 21 року. І бажано, щоб була хоча б базова англійська. Але можна без цього, тобто є певні критерії, можна подивитися на сайті IT Generation. Приєдналося 23 школи, які були відібрані для участі в цьому проєкті. І на сьогоднішній момент ми розуміємо, що всі ці школи отримали кожна сотні або до тисячі заявок. Тобто мова йде про те, що тисячі українців вже подали заявки в ці школи, і зараз вони проходять відбір для того, щоб почати навчатися. 100% сплачують наші партнери за те, щоб українці навчалися, отримали професію. І навчаються саме тим професіям, завдяки яким можна легко увійти в IT. Тобто не потрібно до цього мати інженерну якусь освіту або математичну. Є можливість для кожного, хто підходить під критерії і хоче увійти в IT, отримати сучасну спеціальність. Ну, а чи можу я вас запитати, я думаю, що це найцікавіше, всі хочуть знати, які наступні послуги далі плануєте запровадити? Да, ви сьогодні вже говорили про те, що ми зараз тестуємо пенсійні посвідчення, ми тестуємо довідку про проживання, і зараз ми також будемо відновлювати послугу щодо шерингу авто. Тобто ви зможете поділитися своїм авто з іншою людиною. Належна послуга називається «Належний користувач». Багато українців користуються цією послугою. Скоро вона також почне працювати в Дії. Також ми працюємо над можливістю купити військові облігації. Це підтримка Збройних сил, підтримка бюджету України і можливість додатково, скажімо, збільшити ту кількість грошей, які будуть інвестовані у військові облігації. Ми зараз працюємо разом з Міністерством економіки над іпотекою, тобто можливість через Дію отримати іпотеку. І продовжуємо працювати над новими соціальними послугами. Ну, до речі, ще ми перевели частину документів на англійську для того, щоб українці, які за кордоном, вони могли використовувати водійські посвідчення, паспорт в різних життєвих ситуаціях, показуючи вже документи англійською мовою. Пане міністре, я вам дуже дякую і за цю розмову, і найбільше за ту роботу. Сам неодноразово, що називається, згадував вас не злим тихим словом, але ну, адже це ну просто зручно, як мінімум зручно. Дякую вам. Це Михайло Дякую. Федоров, віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України. Дякую, на все добре. Дякую.